Троянда Марі Ен з відомої колекції Тантау із серії ностальгічної серії густомахрових квітів. Троянда в рожево-помаранчево-абрикосовій гамі. Це троянда з чудовим, ніжним, солодкуватим ароматом, заявлений розмір кущика 100 на 60 з діаметром квітки 12 см. Наразі це першорічка, посаджена весною цього року. За цей час вона встигла наростити от такий от кущик, десь 70 на 50. І це повторне її квітування. Наразі зараз розмір квіточок 7 см. Це густомахрові квіти, пелюсточки дуже ретельно вкладені в чашоподібної форми квітку. Заявлено, що сорт стійкий до хвороб і зимостійкий. За цей час троянда не хворіла. Гарна троянда.